Привіт, друзі. Сьогодні вам повідомлю інформацію, яку ви вже напевно бачили в інтернеті або ж чули, про те, як білоруські та російські вантажівки безпроблемно їздили в сторону Білорусії і возили гуманітарну допомогу допоки в Україні тривала війна. Тобто, всі ми волонтери, всі волонтери світу відправляли гуманітарну допомогу в сторону України, а бізнес і так само гуманітарна допомога в сторону. Росії прямувала безперешкодно і знайшлися такі українці та українки, які з цим не захотіли миритися, за що я їм дуже дякую, і ви також можете подякувати в коментарях. І посилання на джерело інформації на ці пікети, блокади, які відбувалися на польсько-білоруському кордоні. Я залишу в описі до цього відео, і ви почуєте з перших вуст, як вони в дощ, вітер, який вчора у нас був немаленький, стояли. І не пропускали фур. Це була запланована акція. Там були не лише українці, а й поляки і інші громадяни інших національностей. Повірте мені, що всі були. І вони змогли добитися того, що тепер Європейський Союз найближчим часом має заборонити пересування вантажних автомобілів на російських та білоруських реєстраціях, тобто номерних знаках. Як на мене, це дуже класно. Я теж хотів би поїхати на той пікет, але настільки я не можу хотіти, тому що я не можу однозначно бути в трьох місцях. Не можу бути. І я думаю, що ви з цим погодитеся. Але я підтримую всі такі акції, які тільки за добро з Україною. Також хочу вам повідомити, що маю надію, що Європосоюз дійсно затвердить. Це рішення, яке вони прийняли, тому що вони ж е, знають, як працюють з Росією, бо якщо вони перестануть співпрацювати взагалі з Росією, ну то будуть проблеми в Європейському Союзі. На дещо ціни підуть вгору. Багато іноземних громадян з цим не будуть задоволені. Але вже якщо постало таке питання, ну, то будемо бачити, як це буде все відбуватися. Вашу думку, друзі, напишіть в коментарях під цим відео, що буде. Із Польщею та іншими країнами Євросоюзу після того, як Євросоюз заборонить пересування вантажівок на білоруських та російських реєстраціях. Ну, і, звичайно, ще раз підкреслюю, що лінк на джерело інформації на відео я залишу в описі до цього відео. Переходьте, переглядайте. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал. Я буду вас інформувати про всі зміни, різні зміни, які тільки відбуваються в Польщі, і всім вам, друзі, дуже дякую за підтримку. Україна понад усе і слава Україні, і все буде Україна.